України відкритий продовжує свою роботу. І наразі новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 76-й день героїчної боротьби українського народу за свою свободу. Ми вистоїмо, обов'язково переможемо і станемо ще сильнішою і найпотужнішою країною, на свободу якої більше ніхто і ніколи не посягне. Про те, як ми щодня наближаємо нашу перемогу, далі у випуску. На Дніпропетровщині скоротили комендантську годину. Таке розпорядження підписав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Тож з 10 травня комендантська година триватиме з 23 до 5. Загалом ситуація в області під контролем. Ворога в регіоні немає. Кордони під надійним захистом ЗСУ та тероборони. Зокрема, у Нікополі комунальні служби, лікарні, банки, магазини працюють. Люди поволі повертаються до звичного режиму роботи. Про це заявив мер Нікополя. Повертаються додому і місцеві, які виїздили з міста, прихищає Нікополь і переселенців з гарячих точок. Продукти харчування, всі магазини, все працює, проблем нема ніяких. По лікам аптеки працюють, на сьогодні по лікам в нас немає проблем. На сьогодні вже мешканці потроху повертаються до міста. Ну, ми бачимо, ситуація в нас стабільна, да, від нас недалеко, це беремо 50-60 кілометрів, йдуть бойові дії, але завдяки нашим військовим ми бачимо, ворог стримується і йому наносять великі пошкодження. Дніпропетровщина тримає оборону і на ІТ-фронті. З початку року ІТ-вартові Дніпропетровщини відбили вже майже 36 тисяч кібератак. Це в 10 разів більше, ніж зазвичай. Про це повідомив заступник голови обласної військової адміністрації Іван Начовний. Ворог запускав програми «Шпигуни», аби проникнути до серверів органів державної влади. Діяв переважно через електронні листи. Недолугі спроби противника блокували фахівці обласної військової адміністрації, Нацполіції та СБУ. Коли кіберзахист регіону посилили, ворог втратив запал. Чинити опір в онлайн-війні може будь-хто. Для цього треба підписатися на телеграм-канал IT Army of Ukraine. Там отримати завдання. Вони різної складності, тож до снаги навіть тим, хто не знається на IT-технологіях. Один приліт, сотні пошкоджень. Десь вилітають шибки та двері, десь сиплються стіни, а десь все разом. У Дніпрі відновлюють будинки, що постраждали від авіаударів рашистів. Кошти на ремонти виділяються з міського бюджету. Наші журналісти побували поблизу одного з ушкоджених будинків, який зараз повертають до життя. Деталі у наступному сюжеті. Без шибок, без дверей – повна хата людей. Останні кілька місяців для жителів одного з будинків у Дніпрі ця загадка відображає їхню реальність. Пані Валентина згадує той ранок. Тоді, у перші дні повномасштабної війни, було кілька прильотів. Ворожі ракети влучили в будівлю навпроти її дому. Ударна хвиля частково зруйнувала й дім Валентини. Муж забіжав, кричить, що там, я нічого не можу зрозуміти. Вот, захожу в велику кімнату, у нас найбільша, а там все, все. В стеклах, шторы, гардины, все это вот так вот скромсано, изрезано. Ну, в общем, просто всегда думаешь, да, где-то будет там, но не у тебя. Ну, вот видите, как получилось, что мы самые первые вот попали в такую вот ситуацию. Вибухова хвиля пошкодила не лише дім Валентини. Тоді від ракет рашистів постраждали 6 будинків. Вспоминать это очень, это было страшно, окна высыпались. И дело в том, что в этот момент, когда это было, был самый первый раз, мы все вышли на улицу в это время. И просто тогда, когда мы увидели эти разрушения, я удивляюсь, что все жители остались целы и никто не пострадал просто от этого, потому что разрушений было очень много, и мы очень долго все это убирали и собирали. Після прильоту вибиті вікна затягнули плівкою. Склити відразу не змогли, бо скло заводи у простої. Однак зараз замовлення на вікна вже опрацьовують майстри, і невдовзі пошкоджені замінять на нові. Та обійшлося не одними вибитими шибками. В одному з будинків дісталося й покрівлі. На наступній тижні буде осуществлено остекление, полностью остекление двух домов. Кровлю также. Кровля был компрессион, из-за ударной волны был компрессионный удар. То есть кровлю подняло и положило на место. Из-за этого все шиферное покрытие было потрескано. Житлові будинки, які були пошкоджені вибуховою хвилею ракетних ударів, відновлюють коштом міського бюджету. Голова правління звернулася на гарячу лінію.
було відпрацьовано це звернення, і за рахунок цільового фонду з міського бюджету було виділено майже там 300 тисяч, і остеклено і замінено всі вікна безпосередньо в будинку, в місцях загального користування. Це 4 під'їзди, 4 поверхи, тому у разі виникнення, не дай Бог, якихось складних ситуацій, голови правління ОСББ, ЖПК можуть звертатися на гарячу лінію. Міська влада опрацьовує такі звернення і відновлює інфраструктуру. Номери гарячої лінії міськради ви зараз бачите на екрані. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Порибалили. Водний патруль затримав браконьєрів на березі річки Осокорівка. Трьох з них помітили, коли ті вже вантажили повні мішки до мотоциклу. На запитання правоохоронців, що вони тут роблять, відповіли, що виловлювали рибу. Інспектори виявили дві сітки зі свіжовиловленою рибою, а у воді на березі ще одні тенета з уловом. За підрахунками рибінспектора, рибалки завдали шкоди довкіллю на понад 177 тисяч гривень. Це ціна 110 карасів та одного сазана. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, слідчі вилучили знаряддя лову та рибу. В Україні електрокари отримують номери нової серії. Щоб уникнути асоціації з російськими окупантами, букву «Z» з номерних знаків приберуть. Про це повідомив у Фейсбук заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Дреп'ятий. Тепер електроавтомобілі матимуть номери із суфіксом, що починається на літеру «Y». Це означає «Україна». Нагадаємо, що з осені 2020 року електрокари в Україні отримували спецномери зі шрифтом зеленого кольору і особливих серій з літерою «Z», що означало «Zero Emission» – нульові викиди. Номерні знаки для електрокарів запровадили, щоб відрізняти їх від авто із двигунами внутрішнього згоряння. Разом до перемоги. У Кам'янському з перших днів війни працівники бюджетної сфери зайнялися волонтерством. Кожен на своєму місці робить маленький, проте впевнений крок до перемоги України. Згуртувалися задля доброї справи освітяни. Як і чим допомагають країні в тилу – розкажемо далі. Потужні волонтерські центри в освітніх закладах Кам'янського. Два десятки шкіл об'єднали свої зусилля задля перемоги. Серед таких і школа номер 21. Так, на її базі успішно реалізують проєкт «Соціальна їдальня». Волонтери надають продукти, а освітяни – приміщення. Проєкт «Соціальна їдальня» передбачає тому, що соціально незахищені верстви населення – це ВПО, це пенсіонери ті ж, це інваліди. Вони можуть прийти до школи і абсолютно безкоштовно поїсти тут. Все свіже, все смачне, все в великій кількості. Тобто ми готуємо певну кількість порцій на день. Наприклад, сьогодні в нас 250, і 250 чоловік ми за день годуємо. Готують у їдальні смачно та по-домашньому. На перше – гаряченький суп або борщ. На друге – або отварна куриця, або у нас виходить котлетка, або тефтелька в соусі. Салат обов'язково зі свіжої капусти, огурчик ми туди включаємо, зелений лучок. Гостям така їжа смакує. Сподобалось, смачно і молодці повара. Проєкт «Соціальна їдальня» працює на базі НВК номер 3 та школи номер 20. А от у школі номер 12 готують їжу для захисників. Якщо раніше ранок у навчальному закладі починався з уроків, то зараз із кулінарії. Кожного ранку наші вчителі, наші кухарі приходять на роботу не тільки, щоб провести уроки, зробити свої справи, а й приготувати чергову партію пиріжків, смачних дуже, і жарених, і печених для наших ЗСУ, для наших блокпостів. І ми впевнені, поки наші хлопці нагодовані, в нас перемога буде за нами. Разом із 12-ю гімназією годувати українських воїнів взялася і 31-ша школа. Тут не лише печуть та смажать пиріжечки, а ще й годують правоохоронців. А 34-та гімназія поєднала і приготування їжі, і плетіння маскувальних сіток, та навіть шиття розвантажувальних жилетів. Допомагає волонтерським хабам міськрада Кам'янського. Надають продукти та забезпечують надійний тил. Хочу подякувати кожному працівнику бюджетної сфери, освітянам, лікарям, спортсменам, волонтерам, батькам, всіх, хто активно в цей непростий для країни час долучився до підтримки наших збройних сил, і разом Україна обов'язково переможе. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».
Волонтерство та робота – як поєднати? Про це у прес-центрі відкритого розповіла фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Анастасія Юхименко. Аби поринути у волонтерство та зберегти робоче місце, варто передчасно домовитися про це з роботодавцем. Відтак, разом знайти альтернативу. Взяти довгострокову відпустку зі збереженням робочого місця або ж працювати дистанційно чи за скороченим чи гнучким графіком. А після волонтерської діяльності повернутися до звичайної роботи. Однак усі ці варіанти залежить від об'єму волонтерської діяльності та функцій, які покладені на вас на підприємстві. Також необхідно надати роботодавцю документ, що підтвердить ваше волонтерство. Це може бути договір та звіти, у яких йдеться про функції, графік та обсяг виконаної роботи. Трудове законодавство, на жаль, у нас не містить ніяких гарантій трудових для волонтерів. На волонтерів під час здійснення їх волонтерської діяльності, яка поєднується з виконанням основних трудових функцій, не поширюються норми статті 119 Кодексу законів про працю України. Тобто за ними не зберігається ні місце роботи, ні посада і ні середній заробіток. Тобто неявку їх з неповажних причин можна, в принципі, і табелювати як неявка з нез'ясованих обставин або з інших причин, або взагалі звільнити, якщо для цього є відповідні правові підстави. Дніпро отримав медичні ліжка з Німеччини. До однієї з лікарень міста координаційний штаб волонтерів у співпраці із ТАПС Україна доставив 15 ліжниць. Волонтери кажуть, тепер бійці та переселенці отримуватимуть медичну допомогу у більш комфортних умовах. Ці ліжка, які ми передали, багатофункціональні, зручні та достатньо сучасні. Тому вони знадобляться і стануть у нагоді під час виконання лікарнею своїх посередніх обов'язків в лікуванні наших бійців та людей. Сьогодні нам доставили функціональні ліжка для хворих, для важкохворих. Це дуже влучна і необхідна допомога. Дякуємо вам. Наша робота триває. Все буде Україна. Здай кров, врятуй країну. Кров зараз вкрай необхідна медзакладам Дніпра, куди наразі доправляють поранених, лікують переселенців та приймають пацієнтів онкологічного та хірургічного профілів. Крім того, лікарня ділиться кров'ю з іншими регіонами. За останні місяці, кажуть лікарі, потреба в крові зросла вдвічі. Щоденно у медзакладі потребують переливання крові 70 людей. Тут готові приймати з півсотні донорів на день з будь-якою групою крові. Але найбільш затребувана перша та друга позитивна. Аби стати донором, необхідно мати із собою паспорт та ІНН. Медики закликають здавати кров, адже вона рятує життя. Донором може бути людина від 18 до 60 років, але іноді дозволяється від 60 до 65 років на розсуд лікаря. Донація дозволяється раз в 60 діб цільної крові. Якщо це компоненти крові, то дозволено кожні дві неділі. Це стосується концентрату тромбоцитів та плазми. Ця кров піде, в першу чергу, для пацієнтів, ну, в тому числі військових, поранених, це мирні жителі, це жителі нашого міста та міст Маріуполя, Краматорськ, Лисичанськ, Рубіжне, всі ті, котрі на сьогодні перебувають на лікуванні. Так як ми приймаємо також і пацієнтів гематологічних, а ці пацієнти з лейкозами потребують великих гемотрансфузій. Де можна здати кров? Подробиці на сайті donor.ua. Попередній запис за телефонами, що на ваших екранах. Процедура у понеділок та середу з 8 до 11. Навчальний рік у школярів Дніпра закінчиться раніше. Про це повідомили в Департаменті гуманітарної політики міськради. Там зазначили, через воєнний стан всім комунальним навчальним закладам рекомендовано завершити навчальний рік 27 травня, а не в червні, як планувалося раніше. Аби вкластися у визначені строки, вчителям пропонується ущільнити навчальний матеріал, організувати самостійну роботу учнів та додаткові онлайн-консультації. Мистецтво заради перемоги. Дніпровські художники влаштовують аукціон, аби допомогти нашим захисникам. Організатори – художники зі студії «Brush Hero». Вони з початку війни допомагають військовим. Аби зібрати більше коштів, влаштовують благодійний аукціон. До нього можуть долучитися художники та меценати з різних куточків світу. Жанр будь-який – живопис, графіка, цифрові картини, тату, скульптури. Наразі організатори розробляють сайт, аби в аукціоні могли взяти участь усі бажаючі. Він
він буде тихим, тобто без первинної ставки. До 20 травня митці мають надіслати свої роботи організаторам, потім їх опублікують на сторінці студії. Дата аукціону – 26 травня. Усі кошти, виручені від продажу картин, підуть на закупівлю тепловізорів, дронів і генераторів для однієї з бригад ЗСУ. З побажаннями перемогти та повернутися скоріш додому. У творчій майстерні Дніпра дітки виготовляють обереги та малюють. Творчі поробки відправляють на передову нашим захисникам. Усе, аби підтримати героїв та подарувати їм посмішки. Про маленьких творців – далі. У творчій майстерні «Еко-Аніма» Ольги Скуратовської займаються діти від року. Кожен знаходить заняття до душі. Тут займаються і живописом, і пластикою, навіть проводять уроки музики. 11-річний Тимур вже не вперше робить талісмани для татка на передову. За ним дуже сумує, тому хоче, щоб той пам'ятав. На нього чекають вдома. Я йому один раз зробив сердечко, флага України, а ззаді написав папі Тимуру і букет сердечко нарисовал. И то сердечко он на машину положил прямо под стекло. А от Анна приводить до майстерні свого брата Івана. Разом з ним навіть нещодавно робила ляльок-мотанок. Так дівчина хотіла підтримати свого хлопця військового на передовій. А молодший брат вже розуміє, наскільки важлива підтримка українських героїв. Особисто для мене це не несе якогось містичного сенсу. Це лише як спроба передати якусь, не частинку себе, але щось зроблене своїми руками, людина, яка, за яку ти постійно хвилюєшся, яка може тримати це при собі і згадувати тебе постійно. Поки у нас, у наших воїнів є моральна підтримка, у них, вони зможуть вони продовжуватимуть нас захищати, ми зможемо жити мирно. Маленьку ж Зоряну приводить на заняття мама. Дівчинка зробила для військових вже не одну поробку. Навіть отримувала відгуки. Радіє, що хлопцям подобається. Вони там присилали, що хлопцям дуже сподобалось. А ще вони присилали, що вони хочуть якихось дитячих малюнків, і я тоді малювала їм. Мама дівчинки каже, у важкі часи для країни дітям потрібне емоційне розвантаження. А ще вони прагнуть теж бути корисними в наближенні перемоги. По-перше, ну, так звана арт-терапія, тому що да, будь-яке заняття можна підлаштувати тему під потрібне, щоб дітям було як виразити свої емоції, які, наприклад, вони не можуть сказати нам словами. По-друге, це те, що в нас було стале, да, це те, що було до війни, і воно збереглося, і це такий острівок безпеки, який в нас є. За два десятки ляльок-мотанок, зазначає мисткиня Марія Ткаченко, вони разом з дітками робили на майстер-класі. З матеріалів – нитки, тканина та намистинки. Для фантазії – жодних меж. Кожний автор в своїй ляльці відобразив, ну, якийсь, знаєте, свій характер. Бо всі ляльки, вони дуже такі, ну, жваві, яскраві, там намиста в них були, віночки були. І тому це, ну, я впевнена, що ці ляльки, вони несуть таку радість, і ті, до кого вони попадуть, вони зрадіють. Всіх ляльок передали у дніпровську кав'ярню «Оскава», що на вулиці Володимира Мономаха, 29. Волонтери, які там працюють, обіцяють передати дитячу творчість на передову. Ці дорослі чоловіки потім телефонували або писали, давайте ще, ми ще передамо тут сусідам своїм, це так класно, дякую тим дівчаткам. І просять ще, окреме таке прохання, підписувати хто. Їм дуже хочеться, щоб це була така мотивація повернутися. Повернутися живим і познайомитися з тою дитиною, яка це зробила, і от обмінятися цією енергією. Захисники України не стримують емоції, читаючи побажання від малечі. Воїни, бажаю тобі перемогти всіх вороженьків. Бережи себе і Україну. Чекаємо на зустріч. Дякую за можливість спокійно спати вночі. О, слава Україні! Героям слава! Малеча каже, буде і надалі малювати, ліпити та шити, та відправляти хендмейд на передову. Адже підтримка дітей – один з найголовніших мотиваторів для наших героїв перемогти ворога за будь-яких обставин. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Безкоштовні юридичні консультації тепер і в Співдія Хабі. Правову допомогу можна отримати як онлайн, так і наживо. Людина може прийти і проконсультуватися з юристом. У Дніпрі правовий захист надають, зокрема, у молодіжному центрі Дніпра. Подібні осередки планують відкрити ще в Кам'янському, Тернівці, Царичанці та інших містах області. Проконсультуватися можуть як мешканці Дніпропетровщини, так і переселенці. У переліку послуг – первинна правова допомога. Це консультації, складання заяв та звернень до органів влади. Надають допомогу і вторинну. Вторинна правова допомога полягає у складенні вже позовних заяв, заяв, наприклад, про встановлення фактів смерті, якщо ми говоримо про категорії питань, з якими звертаються до нас внутрішньо переміщені особи, представництво інтересів в суді та в інших державних органах і навіть перед іншими особами. Таку допомогу можна отримати в обмеженій кількості, на відміну від первинної правової допомоги. Вона надається не більше, ніж 6 разів в межах календарного року та надається за певної належності до відповідної категорії. Квітне, духмяніє та приваблює. У Дніпрі розквітли сакури. Алея з деревами у рожевому цвіті збирає щодня сотні людей. Вони влаштовують фотосесії, гуляють родинами. Приходять помилуватися японською вишнею переселенці, які зупинились у Дніпрі. Цвітіння рожевих красунь та яскраві світлини на фоні сакур наша Ольга Величко бачила. Вони притягують людей, мов магніт. Пухнасті бутони рожевих квіток та неповторний аромат. Хотіли погуляти десь у красивому місці і ось прочитали, що тут розцвіли сакури, прийшли сюди подивитись. Дуже гарно. Біля алеї сакур у Дніпрі вишуковуються черги із бажаючих спіймати вдалий ракурс. Серед квітів і Євгенія з мамою. Вони – переселенки з Донецької області. Дівчина каже, фото на фоні дніпровських сакур краще за будь-які фільтри в соцмережі. Сюди ми прийшли вперше. Неймовірна краса. Я багато бачила у інтернеті, в інстаграмі, як дівчата з Дніпра фотографуються у якісь дніпровські сакурі. Дізналась, як сюди прийти, і прийшла зробити фото. Алея сакур зацвітає зазвичай наприкінці квітня та буяє всього декілька тижнів. Спіймати останні дні цвітіння прийшла і Єлізавета з дітками. Це була як мрія. І коли ми сюди приїхали, розмовляли з дніпрянами, вони казали, що в нас є сакури і вони цвітуть. Ми багато шукали, і от нарешті ми приїхали, і ось тут любуємося, малуємося і дуже щиро раді. Сфотографуватися на фоні японських вишень приходять навіть із крихітками. Хороша локація для фото. Закарбовують у рожевому соцвітті й песиків. Піклується про цю красу вже за 20 років пані Люба. Жінка каже, ще торік молоді деревця не так буяли квітом. Цього ж року розквітли наповну. У догляді, розповідає жінка, сакури вибагливі, однак щедрого поливу не потребують. Капризник прищепом. Поки прищеп приживеться, дуже кропотлива робота. Вони дуже ніжні, к ним треба дуже акуратно. Точно, як до дівчини відноситися. Вони дуже ніжний цвіток у них, і дерево теж своєобразно ніжне. К ньому треба кропотливо відноситися і з любов'ю. Перші сакури на алеї висадили ще 30 років тому. За цей час вони розрослися. І тепер на алеї з півсотні японських вишень. Ми давним-давно, ще, певно, років 30 тому, значить, почали розводити сакуру. І почали розводити співпраці із Ужгородським ботанічним садом. Сакура, вона от у нас яка така потужна, вона красива, вона насичена, вона привита на дику черешню. Вона не прививається ні на кольоровану черешню, ні на вишню, ні на сливу. Вона тільки на дику. І дніпряни, і гості міста кажуть, зараз, попри війну, хочеться якомога більше позитивних емоцій. Отримати порцію позитиву можна якраз поблизу сакур. Ну і, звісно, зробити фото на згадку. Події зараз такі складні, радощів не додають. І тому оця краплиночка миру, краси, весни, рожевого кольору, який зачаровує, вона додає нам, може, спокою, гармонії. Надію, що все в нас буде добре. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Спрощений режим вивезення тварин за кордон більше не працює. Про це у прес-центрі відкритого розказала експертка з туризму Вікторія Надєєна. Вона зазначила такі зміни через зменшення кількості біженців. Так, за оновленими правилами, тварини можуть перетинати кордон з дотриманням всіх вимог ЄС. Нагадаємо, спрощений режим транспортування тварин запровадили з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. При перетині кордону власнику пухнастого не обов'язково було мати документи на чотирилапого та щеплення від сказу. А на польському кордоні люди навіть могли отримати всі документи на місці. Наразі всі ці спрощення ЄС скасував. Зараз найголовніше – це мати або ветеринарний паспорт, або сертифікат здоров'я, в якому, який був затверджений ветклінікою, яка має на це ліцензію. Також обов'язково, щоб в цей паспорт або сертифікат здоров'я була вписана вакцина від сказу, це обов'язково. В деякі країни, не в наші країни ЄС, але в деякі ще потребують аналіз на антитіла, це щоб прям доказати, що собака не має сказу. І також обов'язково мати не до всіх країн, але обов'язково мати чіп. Переможна пісня точно буде українською. Про це знають навіть песики. У соцмережі з'явилось відео, на якому собака-патріот співає гімн України. Виконавця зафільмували у грузинському Батумі. Щойно починає лунати гімн, пес моментально починає підспівувати. І не замовкає, доки лунає патріотична композиція. Тримаємо стрій, з таким настроєм ми неодмінно переможемо. Сьогодні у нас героїчна війна за нашу державу, нашу волю та наше майбутнє. Все буде Україна.